Володимир – тихий, відомий український кінорежисер. Його документальні повнометражні фільми «Сильніше, ніж зброя», «Бранці», «Зелена кофта», «Брама» та «Євромайдан. Чорновий монтаж». Віднедавна він узявся за зйомку нового проекту. Це історія, історична, ну, як би, скажімо так, реконструкція в певній мірі, тому що в основі лежить доля реального провідника, командира боївки. І саме його позивний Хмара, який був, ну, як би, скажімо так, він був підступно, там дуже така цікава детективна історія, завербований саме московітами, але він так чи інакше їх обдурив і, в принципі, помстився за це. Зйомка тизеру до фільму відбувається на території Печерської лаври. Тут, за словами режисера, головний герой відіграє свої найважчі випробування, які будуть показані в метафоричній формі. Головні сцени зніматимуть у підземеллі. Актор, який постане перед глядачем у ролі борця зі сталінізмом, Дмитро Ярошенко. За його плечима не одна зіграна роль у театрі. У кіно він поставав як знаменитий Василь Стус. Теперішня його роль, каже, спонукала зануритися в історичні документи, вивчати архіви, фото та старанно підтягувати вимову, притаманну його герою. Під час спілкування з нами розповів про долю свого екранного персонажу. Знаєте, в нього історія така, що він був за часів Другої світової війни в концлагері там Польща, Німеччина, а потім, коли повернувся сюди, тут радянська влада такий самий концлагер почала влаштовувати для населення. І, тобто, він з одного концлагеря в інший, а з іншого боку він повернувся просто на свою землю, на свою батьківщину. Який вихід? Тільки боротись. Сценарист фільму Віталій Загорулько, до якого сьогодні знімають цей тизер, ділиться. У сюжеті не буде впливових історичних постатей та масштабних батальних сцен. Каже, лише долі та переживання людей, які боролися з тодішньою владою. Сценарій до художнього фільму майже вже готовий. Він працював над ним близько року. Я вважаю, що до будь-якої роботи, якщо ти її любиш, треба ставитись відповідально і з любов'ю, тоді має бути результат. Тому я вивчав архівні джерела, у мене є багато друзів в середовищі українців, українських науковців, які, зокрема, цією темою цікавляться. Вони мені давали матеріали, я сам працював в архіві. Після завершення роботи над тизером, каже Віталій Загорулько, його покажуть Українському культурному фонду. А далі вже, сподівається, повнометражна картина чекатиме на свого глядача. Ольга Соломаха, Марина Покшіна, Євген Сакун. Спеціально для телеканалу «Центральний».